працювати. Телефони, МП3, інші апарати. Без них не йде годинник. І світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Електрочайник. Чотири. Ну, дім-дімичу, ще разок. Ну ж, подавай ще трошечки. П'ять. Не рахується, не рахується. Потрібно до підборіддя. Все, більше не можу. Слабак. Сам ти нолику слабак. Просто я зголоднів, тому сил бракувало. Ти раб шлунка. Ви, люди, цим і відрізняєтеся від нас, фіксиків. Дехто думає, що фіксики харчуються недоїдками зі столу людей. Або ще й гірше, крадуть їжу з холодильника. Це наклеп, а простіше кажучи, брехня. Фіксикам взагалі не потрібна людська їжа. Ви запитаєте, звідки ж вони беруть життєву енергію? Все дуже просто. Все життя фіксиків пов'язане з приладами. Фіксики не лише живуть у приладах, але й доглядають за ними, продовжують їм життя. А прилади зі свого боку діляться з фіксиками частиною власної енергії. Ось як. Фіксики допомагають приладам, а прилади – фіксикам. В науці це називається симбіоз. І жодних недоїдків. Ми ж не таргани, ми фіксики. Тільки мені плиту вмикати не дозволяють. А без плити ніяк? Точно! У нас же є вівсянка! Ось! Любиш кашу? Скажеш таке. Але батьки кажуть, що вона сили додає. Клас! А як її готувати? Потрібно просто залити пластівці окропом. А чайник мені вмикати можна. Стій! Перевір воду! Якщо в чайнику нема води, він може згоріти. Вода є. Тоді вмикай. Цікаво, а як чайник дізнається, коли йому слід вимикатися? У чайнику є електричний нагрівач, схований під його дном. Якщо увімкнути нагрівач, він поступово доведе воду до кипіння. Від води, що кипить, починає шугати пара, яка розігріває спеціальну металеву пластину. Пластина від цього вигинається і натискає на вимикач. Виходить, що чайник вимикається тоді, коли відчуває, що вода закипіла. Тепер зрозуміло. А навіщо три тарілки? Ми із Сімкою їсти не будемо. Це не вам! А татові з мамою. Сип сюди! Ні, спочатку сюди! А я кажу сюди! А я кажу спочатку до мене! Ой! Ой, нулику, ти де? Зараз я його знайду! А, Сімка! Вона була тут! Нолику! А він тут! Сімка! Тут! Нолику! Тут! Ой-ой! А де твій черевик? А він у каші загубився! Це, напевно, твої батьки! Біжімо! А Вов, а як же черевик? Нічого! У мене запасний є! Дім-Дімичу, привіт! Ми прийшли і зараз тебе погодуємо. Це я вас зараз погодую! Чайник вже закипів. Мийте руки! Дім-Дімичу, не чіпай без мене чайник. Опечися укропом. Отже, сьогодні у нас на вечерю вівсянка. А нічого іншого нема? Навіщо інше?
Ви ж самі казали, що каша корисна, від неї сили прибувають. Ну так, казали. Тепер доводиться за свої слова відповідати. Смачно? Дуже. Ой, що це? А, черевик знайшовся. Що? Нічого, нічого. Їжте, їжте, не відволікайтеся. Більше їж, а менше говори. А хто не доїсть кашу, залишиться без цукерок.